Росія втратила ще один корабель цього разу біля Калініградської області. Зокрема, місцева влада повідомила, що 19 березня затонув траулер капітан Лубанов. Корабель подав сигнал лиха через пожежу на борту. На місце вирушили рятувальники із семи людей, екіпажу чотирьох вдалося врятувати. Їх відвезли на берег та направили до медичних закладів. Один моряк загинув, ще двоє зникли безісти. Відомо, що це судно вже тонуло три роки тому у селищі Світлий, але тоді обійшлося без жертв. Цього разу не пощастило.